громадські активісти вкотре пікетують Феміду. Щоправда, до будівлі Івано-Франківського окружного адміністративного суду. Саме там розглядають клопотання прокуратури про протиправність січневих рішень облради. Люди не пішли. Активісти вирішили діяти в інший спосіб. Вони колоною попрямували до помешкання голови адмінсуду. У нас є певні відомості, що голова суду чинить тиск на суддів, і тому все, що подає прокуратура, всі їхні вимоги задовільняють. Так само у нас є певні претензії і до голови суду Черепія Петра Миколайовича. Адміністративний суд найбільше приймає тих рішень, які оскаржуються прокуратурою по обласній раді. Тобто обласна рада приймає прогресивні рішення, і таке враження, що прокуратура у нас найзаконніша у всіх областях, які тільки є. От, і на догоду сьогоднішньому режиму вони все протестовують і це все скасовує в суді. Проводити мирні зібрання ніким не заборонено, каже юрист Володимир Бандура. Проте вигуки півсотні людей поруч приватного помешкання, до того ж служителя Феміди, можна розцінити як тиск на суддю. Відтак будь-які дії, зокрема й народне волевиявлення, треба проводити згідно з законом. Це не протипоказано проводити заходи, але незрозуміло для чого йшли до будинку судді, що хотіли сказати біля будинку судді. У судді є робочий кабінет, в судді є приміщення робочі. Біля робочого приміщення судді можна спокійно поставити пікет, під час цього висловити свої думки навіть чи якимись кричалками, чи, допустимо, з допомогою плакатів. Для мене, як для юриста, не зрозуміло, для чого ці походи до приватного помешкання і кричання. Громадські активісти кажуть, у приватне життя не втручаються. На вулиці зібралися, аби висловити власну думку. Тим часом упродовж 2 тижнів в окружному адмінсуді прокуратура опротестовує майже всі рішення Івано-Франківської обласної ради. До 22 числа включно опротестовуються майже всі рішення обласної ради, які були прийняті. Громадськість фактично в даній ситуації підтримує своїх обранців і просто наголошує суддям, що вони повинні дотримуватися законності, і в першу чергу вони мають виконувати норми законодавства. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.